8 в Україні. Далі оглянемо усі найголовніші новини на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один армієць зазнав осколкових поранень на Донбасі. Його стан задовільний. Напередодні ворог 8 разів порушував режим тиші. Біля Майорська та Луганського супротивник прицільно накривав із протитанкових гранатометів. У напрямку Новозванівки двічі обстріляв українські позиції із мінометів забороненого калібру. Біля Оріхового найманці використали автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю. На атаки противника підрозділи ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. В Україні майже 4 тисячі нових ковід-заражень за минулу добу. 46 людей померли, серед інфікованих 422 дитини. Заразилися 52 медпрацівники. 1700 хворих доправили до лікарень, одужало понад 500. Найбільша кількість підтверджених випадків коронавірусу на Харківщині, Одещині і Дніпропетровщині. Повністю щеплені 5 мільйонів 138 тисяч українців. У світі напередодні зафіксували понад 350 тисяч заражень ковідом, близько 6 тисяч людей померли. Серед країн із найбільшим денним приростом – США, Індія та Велика Британія. У Бразилії теж підвищується статистика інфікувань. За вихідні понад 150 тисяч хворих та майже 1000 смертей. А у Мадриді молодь протестувала через карантинні обмеження. 25 тисяч студентів прийшли на нелегальну вечірку, поліція розганяла їх упродовж кількох годин. В Ізраїлі школярів зобов'язали тестуватися на ковід після канікул. Кількість недужих дітей там стрімко зросла після свята Рош Гашана, а людей старшого віку та з групи ризику закликають робити третє щеплення проти коронавірусу. Та чи ефективним воно буде і чи зможе захистити від ковіду назавжди, Антон Готліб з'ясовував. Кампанія з ревакцинації стрімко набрала обертів. За день щеплюють десятки тисяч людей. Заохочує навіть прем'єр-міністр Нафталі Беннет, записав аудіозвернення і телефоном закликає особисто кожного. І діти, вакцинуйтеся, тільки так зможемо перемогти епідемію. Записатися можна будь-коли. У чергу на щеплення ставлять буквально за кілька годин після звернення. Наш колега Сергій Ауслендер свій бустер уже отримав. Третью дозу можно получить примерно через полгода после второй. Вот у меня вторая прививка была где-то в начале февраля, соответственно, прошло уже 6 месяцев, и можно, соответственно, получать бустерную прививку. Ее стараются делать той же самой вакциной, которую делали и первые две, и вот в моем случае это Pfizer. Дозволили щеплювати бустером і дітей з 12 років, але прогнозів щодо результатів ревакцинації поки що ніхто не дає. Утім, покладають великі надії і медики, і чиновники сподіваються, що третя доза зможе запобігти хвилі захворюваності. Ізраїль вийшов на епідеміологічне плато. Схоже, третя бустерна доза вакцини почала давати перші результати. Кількість важкохворих зменшується, а це один із найкритичніших показників для системи охорони здоров'я. Стабілізувалась також ситуація із зараженими. Їх багато, але значного приросту кількості немає. Утім, не все так добре. На показниках захворюваності позначилося відкриття шкіл. Як і передбачали епідеміологи, сотні тисяч учнів через кілька днів занять пішли на карантин. Ми роздаємо тести батькам дітей, щоб вони перевіряли їх удома. Це, звичайно, не гарантія від захворювання, але може допомогти у виявленні заражених. Це не обов'язково, закон такого не вимагає. Але ми просимо батьків співпрацювати з нами, і абсолютна більшість погоджується. Докинуло хмизу в жар і рішення американського регулятора FDA. Той несподівано відмовився схвалювати третє щеплення для людей молодших за 65 років. І в ізраїльському МОЗі тепер побоюються, що таке рішення взагалі відіб'є у людей бажання ревакцинуватися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Миколаєві через рясні дощі прорвало каналізаційний колектор. На частоти залили кілька вулиць і десятки дворів. Люди скаржилися, що через потоки бруду і нестерпний сморід не можуть вийти на вулицю. Тому викликали аварійку, але бригада виїжджати відмовлялась, доки жителі затоплених вулиць не підняли на ноги місцевих чиновників. Українські прикордонники під ваговозом на запасному колесі виявили юного нелегала. Пункт пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, транзитом із Туреччини до Латвії прибула вантажівка. Під її причепом виявили іноземця. З'ясувалося, це 16-річний афганець. У такий спосіб він їхав уже третю добу, щоб добратися в ЄС. Водій авто, українець, каже, про пасажира не знав. Було видно явні ознаки його ослабленого організму. Чоловік три дні нічого не харчувався, тому прикордонникам довелося напоїти хлопця чаєм та надати
їжу. На даний час здійснюються всі заходи щодо встановлення обставин правопорушення, з'ясування та ідентифікації чоловіка. Польські прикордонники виявили тіла трьох загиблих на кордоні з Білоруссю. Обставини їхньої смерті встановлює прокуратура Польщі. У слідчому комітеті Білорусі повідомляють лише про одну жертву – це 39-річна громадянка Іраку. Поряд із нею перебували троє дітей, а також чоловік і жінка літнього віку. З ними спілкуються слідчі обох країн. Раніше Польща і Литва закликали ЄС переглянути міграційну політику. Уряди обох країн вважають, заходів на національному рівні недостатньо для боротьби з потоком нелегалів із території Білорусі. Тисячі індійців вийшли святкувати день народження Ганеші, попри заборону влади через карантин. Це релігійне свято місцеві жителі дуже шанують, вважають, якщо омити статую Бога у куполі, зцілишся і матимеш успіх. Тож майстерно оздоблених ідолів цілими процесіями несуть до водойм. Лише за неділю в країні зафіксували майже 31 тисячу нових хворих на коронавірус. Влада намагається пришвидшити щеплення, щоб відкрити країну для туристів. На сьогодні індусам вкололи вже понад 800 мільйонів доз вакцини. Ми дотримувалися всіх рекомендацій, які надав уряд на період святкувань щодо того, як убезпечитися від інфікування. Хоча через пандемію багато ризиків, ентузіазм вірян не згасає. Проте задля безпеки тут подбали, щоб люди не скупчувалися біля місця занурення Ганеші. Відважні лицарі та дух середньовіччя. У Галичі відбувся щорічний фестиваль «Галицьке лицарство». Молодь із усієї країни приміряла старовинні обладунки та випробовувала силу в бою. Реконструктори відтворили одну із найвідоміших переможних битв військ короля Данила з іноземними загарбниками. Усе бачили наші кореспонденти. На пагорбах однієї з колись наймогутніших фортець Галицько-Волинського князівства чути брящення мечів та тупіт кінських копит. Відважні воїни нині знову зійшлися на ристалищі у запеклому бою. Максим у таких турнірах не новачок, тренується вже 5 років. Каже, вправлятися треба постійно, бо лицар носить на собі щонайменше 25 кілограмів. На мені, наприклад, це йде обладунок 14 століття. Тут йдуть ватні ноги повністю, сегментовані руки, різні спини плече, лікоть і наруч. І так само пластинчатий корпус. Ось можна буде бачити, тут цільні пластини металеві. На ристалищі шикуються лицарські команди 10 на 10. Правила прості, перемагає та, яка першою повалить на землю всіх суперників. Ну що, глядачі, готові? Вас не чути, Галич! Бій! Дозволені будь-які прийоми та зброя. Сокири, шестипери, мечі, боротьба, бокс, мечі, щити. І, в принципі, як завгодно, але не можна бити ззаду. Взагалі. Серед учасників турніру чимало жінок. Участі в боях, звісно, не беруть, проте мають не менш відповідальні обов'язки. Допомогти хлопцям одягнутися, роздягнутися, подати зброю, поправити обладунки, підшити обладунки, якщо потрібно. Глядачі від видовища в заході. Тут дуже багато, крім рицарів, ще і дівчата в різних костюмах, і ну просто дух того часу і тут присутній. Це відчувається, що хлопці, по-перше, вони займаються цим, це з любов'ю зроблене, а по-друге, що вони дійсно знають, що вони роблять. Ну, тобто їх спокійно заточити мечі і відправити в середньовіччя. Так. За словами організаторів, головна мета фестивалю – зацікавити людей історією. Ми його започаткували для того, щоб зробити туристичну промоцію Галича, щоб про це місце знали не тільки галичани, прикарпатці, але й всій Україні. Ми хочемо передати сам той дух, саму атмосферу і показати нашим гостям ту історію, на яку ми заслуговуємо, і як Україна, як велика держава. Цьогоріч уперше тут провели і масштабну реконструкцію бою. Відтворили переможну битву короля Данила над іноземними загарбниками 1221 року. Участь у ній взяли реконструктори з усієї України. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Поки що це всі новини. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.